дня, малята! Доброго дня, дорослі! Вас вітає кошик творчих ідей. Сьогодні у нас незвичайне таке собі виїзне заняття. Сьогодні ми з вами потрапимо до Центру науково-технічної творчості, де займаються діти. І зараз ми будемо спостерігати за конкурсом військово-патріотичного малюнку на тему «Я вірю в Україну і свій народ». Саме сюди з'їхалося 42 учасника, тобто юних художника. І їх поділили на три номінації по видах мистецтва. Це живопис, графіка та комп'ютерна графіка. Зараз ми з вами підемо і підглянемо, як вони працюють. В першу чергу хочу сказати, що на виконання обласної програми національно-патріотичного виховання, затвердженої Волинською обласною радою, визначено ряд заходів, спрямованих саме на реалізацію даної тематики. І такий конкурс обласний військово-патріотичного виховання малюнків на тему «Я вірю в Україну і свій народ» проводиться вперше. Метою, звичайно, було проведення це – поставити всіх дітей в однакові умови. Тобто конкурс малюнка, якщо він заочний, ми не впевнені, що це дійсно дитяча робота, що не було ніякої допомоги з боку наставників. А на сьогоднішній день ми зробили такий конкурс з цією метою, щоб побачити кожного митця, кожну дитину, побачити, як вона творить, в принципі, як вона використовує всі ті інструменти, які даються їй в обмежений час. І хочу сказати, що на сьогоднішній день, в принципі, доля України дуже складна. І це можна побачити саме на тих малюнках, які творять наші діти. Ми можемо побачити і красу нашого краю, красу України, відображену і через природу, через відомих людей. Ми можемо побачити, що наші діти вболівають за нашу державу, відображають всі негаразди, які творяться у ній. І сьогоднішня ситуація, яка проходить на сході України, вона також відображена в малюнках наших дітей. Захід проводить Управління освіти, науки та молоді Волинської обласної державної адміністрації на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Маємо надію, що цей захід буде проходити щороку до 2020 року. В першу чергу дитячі роботи ми хочемо зробити виставку в холі нашого закладу, тому що зараз навіть всі діти перебувають міста Луцька на канікулах і вони відвідують наш заклад. То ми хочемо показати тих творчих дітей, які працюють нас в області, в позашкільних закладах нашої області, щоб вони знали прізвища тих дітей, щоб, можливо, вони по-дитячому оцінили ті роботи. І, звичайно, що за рішенням журі, можливо, ми ці роботи відправимо на схід України. Після виставки. Живопис – це вид образотворчого мистецтва, основним засобом відтворення в якому є колір. Усім учасникам безпосередньо номінації «Живопис» були видані однакові матеріали. Це гуашеві фарби, пензлики, папір А3, палітри та водичка. І на форматах А3 вони створюють свої патріотичні композиції. Давайте зараз з вами підемо і заглянемо, як вони це роблять. Усім конкурсантам роздали однакові матеріали для роботи – гуашеві фарби, папір А3, пензлики, палітри. Усі діти до конкурсу готувалися ще вдома, у своїх творчих студіях. Разом з педагогами обдумували деталі складних тематичних живописних композицій. Це зрозуміло, бо не так просто фарбами відтворити свій патріотизм, любов до народу, його історію, культуру. Спробуйте всього лише за 3 години – в присутності журі намалювати подвиг героїв сьогодення, свою готовність до захисту вітчизни. Цей малюнок символізує долю України. Оце сонце – це показує майбутнє України. Все в голубах, мирне. А квіти – це як то квітуча Україна. Буде майбутнє України квітуче. Не войовниче, а квітуче. Наша країна є квітучою, набагато на квіти, і наші українці є дуже гарними. І українки є найгарнішими. Мій малюнок має назву «Птаха миру». Він символізує мир нашої країни, і ця птаха якби є оберегом України. У нас іде війна на сході, і я не можу нічим допомогти, тільки молитвою.
Задумка мого малюнку в тому, що ця дівчина символізує Україну, яка пригортає до себе всіх своїх синів-захисників і благословляє їх на краще життя. Мій малюнок називається «І буде мир, і злагода в нас буде». Я показала нашу майбутню перемогу. Своїм малюнком я хотіла показати, що в нашій країні не все так погано. У нас є гарні українські дівчата, які надихають наших хлопців, які захищають нашу Україну. І ми надіємося, що в нашій країні буде мир і злагода. Я хотіла цим малюнком передати, що я люблю свою країну, яка вона була, яка вона буде. І я хочу, щоб був на землі мир. Мій малюнок символізує мрію про щасливе майбутнє України, і що буде мир, і Україна буде мати зв'язки зі всіма державами. Мій малюнок символізує щасливе майбутнє, що дитячі роки пройдуть у злагоді і мирі. Мій малюнок називається «Під оберегом синьо-жовтого знамені». На ньому я зобразила захисника і символи України. Лелека, як символізує мир. Ще деякі символи України, як калина і вишиванка. Українські цінності та також українське село, яке надихає нас на нові звершення, а також на перемогу. Мій малюнок надихає на те, що Україна буде квітуча. Своїм малюнком я хотіла показати те, яким ми хочемо бачити майбутнє і яким ми не хочемо бачити сьогодення і минуле. Зараз на Україні дуже багато біженців, які і малих дітей, які залишилися без сімей, адже їхні батьки зараз на війні. І вони дуже хочуть повернутися додому, але не можуть. Під час живописної роботи ми з цікавістю спостерігали, як учні уміють працювати гуашю, як вони створюють відтінки на квітах, як створюють краєвиди хлопців-воїнів, дівчат-українок, пташок миру, покрову Божу матір. Графіка – це вид образотворчого мистецтва, основним засобом відтворення художнього образу, в якому є лінія, крапка і пляма. Усім учасникам номінації графіка організатори видали туш, простий олівець, гумку, пера, плакатні пера і пензлики, ну і відповідно папір А3. І ось саме крапочками, лініями і кольоровими чорно-білими кляксами учасники даного конкурсу відтворюють композиції і своє бачення України. Давайте зараз підглянемо за ними. Малюнок на військово-патріотичну тематику конкурсанти створювали протягом 3 годин. Власну майстерність та творчість юні графіки демонстрували, використовуючи однакові матеріали – папір А3, туш, плакатні пера, пензлики, прості олівці і гумки. За допомогою чорно-білої плями, крапки, лінії юні художники в складних композиціях відтворювали Україну з її проблемами і болем, історією та перемогами, традиціями та звичаями. Я намалювала дітей, які тримають рушник, і він вказує дорогу до церкви, що ніби треба бути християнами і вірити в Бога. Я намалювала покрову, яка накриває Україну і її ніби оберігає. На малюнку ще зображені символи України, як лелека, калина і голуб – символ миру. Мій малюнок про те, як діти чекають воїнів з перемогою. На моєму малюнку зображена дівчина Україна, яка надихає всіх, щоб надихає воїнів, щоб вони перемагали і приносили Україні щастя і волю. Я намалювала дівчину Україну з одної сторони гори, а з другої сторони радість.
Я намалював птаха, який оберігає нашу країну. Я намалювала дівчину-українку, яка сподівається на мир. Я намалював Україну, яка стоїть над прірвою. І навіть в цей час, коли України різні війни, може прийти голуб у вигляді миру і врятує нашу державу. Я намалювала Майдан, одну з найголовніших подій нашої країни. Досить цікавий сучасний вид мистецтва – це комп'ютерна графіка. За допомогою комп'ютера, навіть домашнього комп'ютера, художники-непрофесіонали можуть придумати і можуть створити досить гарне зображення. Так от, учасники даної номінації озброїлися мишками, комп'ютерними моніторами, принтерами і почали працювати в програмах Paint, Photoshop та Coral. Рухома комп'ютерна графіка називається комп'ютерним відео або комп'ютерною анімацією. Для відображення графіки використовують монітор, принтер. Я бачу свою країну так, тому що я її люблю. Тобто ти себе намалював з прапором? Я люблю свою країну і намалювала, яка вона гарна і квіточа. А жовто-блакитне – це що? Це прапор. Я вибрав намалювати козака, тому що він символізує честь та гордість. В малюнках ми спостерігаємо недитячий погляд на ситуацію в країні. Усі конкурсанти та їх педагоги глибоко перейнялись трагічною ситуацією в країні. Своїми малюнками вони демонструють підтримку українським воїнам, дівчатам-волонтеркам, висловлюють глибокі знання історії, етносу, традицій, звичаїв рідного краю. Закликають до миру, до віри в Бога. Журі відмітило високу підготовку учасників конкурсу. Це вихованці гуртків будинку школяра та станція юних техніків Любомльської районної ради, Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, Рожищенського районного будинку дитячої творчості, учнів 11-ї школи колегіуму міста Луцька, учнів Ковальських шкіл номер 3 та 12, Любешівського навчально-виховного комплексу, Нововолинської гімназії, навчально-виховного комплексу «Лукачинська загальноосвітня школа». На що саме конкретно журі звертає увагу? Ну, звичайно, є тема конкурсу. Вона дуже така глибока і ціниться в роботах ідея твору. Ідея твору. Ну, на другому плані, звичайно, стоїть майстерність. Майстерність, технічні засоби, які використала дитина. І композиційне рішення. Такі самих три кита. В командному заліку перше місце посів Любомльський район, друге місце зайняла команда з міста Луцька, а третє місце виборола команда Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Тема цього конкурсу досить актуальна і цікава, дуже злободневна, тому що всім відомо, яка зараз ситуація проходить у нас на сході України. І справа в тому, що саме композиційне вирішення роботи наших учнів зіграло важливу роль. Ми зобразили чисте, мирне небо, голубе, жовте, пшеничне, золотисте поле, зобразили синьо-жовтий прапор, зобразили калину, соняшники, зобразили вишиванку, зобразили прапор Волині, все те, що зараз надихає наших патріотів на сході нашої держави. В номінації «Живопис» перше місце зайняла Старкевич Людмила, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Етюд» будинку школяра Любомльської районної ради. За роботу «Україна – земля вільних людей». Друге місце отримала Скорич Марія Дарина, вихованка гуртка «Рисунок і живопис» 11-ї школи колегіуму міста Луцька. За роботу «Україна, переймаюсь долею твоєю». Третє місце посіла цісар Анна, вихованка гуртка декоративно-ужиткове мистецтво Нововолинської гімназії,
за малюнок нарешті території без опадів. А в номінації «Графіка» перше місце зайняла Моравська Вікторія, вихованка гуртка «Юний художник» Любешівського навчально-виховного комплексу за малюнок «Незламна надія». За зайняте друге місце нагородили Петренко Катерину, вихованку гуртка «Рисунок і живопис» Луцької школи колегіуму номер 11 за композицію «Під омофором Пречистої». А третє місце зайняла Носель Валентина, вихованка гуртка «Образотворче мистецтво» Центру позашкільної освіти Ковальського району за роботу «Боже, Україну збережи». В номінації «Комп'ютерна графіка» перше місце виборола Петровська Діана, вихованка гуртка «Основи комп'ютерної графіки» Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Її робота називається «Україна – наш оберіг». А друге місце отримав Власюк Андрій, вихованець гуртка «Інформатика» станції юних техніків Любомльської районної ради за роботу «Ми завжди віримо у перемогу». Третє місце посів Дудко Ілля, вихованець гуртка «Комп'ютерна графіка» Ківерцівського районного центру дитячої та юнацької творчості за роботу «За честь, за славу, за народ». Крилатий дух патріотизму, творчості і креативності переповнив серця конкурсантів, учасників та організаторів. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, бо буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. А кошик творчих ідей каже усім до побачення. Па-па!